прокуратури номер 1, третя особа прокурора Київської місцевої прокуратури номер 1. Правильне навчання Голосівського управління поліції головного управління національної поліції міста Києва Ярославський. Та Лесю Плівнову Едуардівну про відшкодування кримінальної шкоди оголошує твітом. Коменко Роман Едуардович, 31.03.94 року народження, проживає та зареєстрований в місті Києві за адресою вулиця Голосіївська, 3, квартира 130. На даний час не працює. Особи встановлені в системі паспорту, Новиков Сергій Леонідович, 3.10.71 року народження, проживає в місті Києві, вулиця Олени Пчілки. Працюю спеціальним кореспондентом газети «Наша версія». Здійснювати повноваження представництва. За доручення. Надані матеріальні посвідчення про підручення від 18 травня 2016 року. Здійснювати повноваження за даною довіреністю представника до 18 травня 2019 року. Оголошуємо склад суду. Просите, будь ласка, позвольте представнику повноваження. Голосовуючим Рушниченко, пресекретарі Бухгалтера, відносно право відбору складу суду з підстав передбачених статтями 20.1.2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 .
відводи до суду не будуть, але я хочу попередити про кримінальне відповідальне згідно статті 371-375 і прошу не приймати далі цьому злочині, тому що оскільки ви 23.09.2015 року, 23.07.2015 року обрали мені міру запобіжного заходу без підстав та ніяких доказів на той момент не було. То повертаючись до вирішення питання щодо відводу, ви довіряєте даному складу? Так, довіряю. Саме відводів не заявлено, чи необхідно вам роз'яснювати повний перелік процесуальних прав? Так. Роз'яснюємо процесуальні права, передбачені статтями 27-31 процесуального кодексу України, відповідно до вимог, яких маєте право знайомитися з матеріалами цивільної справи, робити з них копії, виписки, приймати участь у судових засіданнях, подавати докази, подавати суду довідки міркування щодо обставин справи, надавати суду усні письмові пояснення по суті позовних вимог, заявляти клопотання, заявляти відводи, ставити запитання іншим учасникам судового процесу, отримувати копії процесуальних рішень суду, знайомити з ними, оскаржувати їх установленому законом порядку, знайомитися з трічним записом судового засідання, вносити зауваження щодо неправильності або неповноти записів на засідання судового засідання. Крім того, відповідно до 31 СПК України, до початку розгляду справи по суті маєте право змінити предмет або підстави позову, до закінчення розгляду справи по суті зменшити позовні вимоги. Протягом всього розгляду справи по суті маєте право подати заяву про залишення позову без розгляду або відмовитися від позову. Крім того, на будь-якій стадії судового процесу маєте право укласти відповідачем позову, що зрозуміло вам право. Чи будуть у вас клопотання? Так, клопотання в вашій часі. Ми розглядаємо позову заяву. Хочемо надати уточнену позовну заяву та по справі докази копії. Спочатку давайте, щоб Thank you.
фактично це більш ніж потрібно. І там зміниться склад. Я думаю, що по питанню позади час тут на місці ухвалив прийняти заяву про збільшення газових вимог. Інші питання, будь ласка. Так, чисто питання ваше ще. Хочу додати до справи як доказ ухвалу суду, за яким мене звільнено, і де зазначено, що безпідставно було затримано, ніяких доказів нема. Далі хочу додати до справи копію, що я звертався до прокуратури міста Києва, до різних інстанцій. І заява, що ми вчора зверталися до Генеральної прокуратури про роз'яснення мені прав про відшкодування моральної шкоди в зв'язку із звільненням. А, і довідка, що я перебував в психіатрії. Ваша честь, ми писали від руки, не було можливості зробити ксерокопію, тому зробили фотокопію. Якщо надійде відповідь, ми номер входящого є. Якщо надійде відповідь, відповідь. А яка питання щодо провадження судді апеляційної інстанції? Справа зараз на розгляді, одне засідання було і наступне засідання на 14.06. Вислухавши по питанню посадача, тут на місці поїхати керівник. Інші по питанню не слухали? Ні, можна. А повертаючись до письмового питання, з яким ви звернулися суд до 25 травня 2015 року, якому просили якщо мову оригіналу, взяти кримінальне провадження з архіву, яке закрито судею діти конкурс 2 лютого 16-го з доведенням вашої вини. Нума справа вам не вказана. Нума справа, ваша честь. Та приєднати її до розгляду, хвилиночку, як доказ у даній цій справі. Так, нума справа є в ухвалі, яку я купила. Це я зрозуміла. Уточнюємо трошки тоді питання, скільки матеріалів судового провадження можливо витребувати, можливо оглянути на відповідні стадії процесу та приєднати з даних матеріалів у випадку необхідності та причинності копії по матеріалі даної цивільної справи. Справа в тому, що ця кримінальна справа є основним докладом там, де тому або клопотання з нею можна приєднати на розсуд. Ще раз запитую вас, чи можливо витребувати дане провадження для огляду судовому засіданні та випадку, якщо виникла така необхідність, доцільність та питання сторони даного кримінального провадження, вирішимо питання про приєднання копій відповідних. Я думаю, можливо. Так, ваша честь, можливо. Ми зверталися. Оскільки, будь ласка, оригінали кримінального провадження, судового провадження, ми не можемо приєднувати до цивільної справи, ми можемо оглянути їх в судовому засіданні та приєднати копії. Ми зверталися, щоб ознайомитись з матеріалами справи. Нам було відмовлено особисто мені, оскільки я не є адвокатом і по кримінальній справі я, ну... А ви особисто не відмовили? Ми також відмовили, тому що на той момент у мене був законний представник. Тому сказали зараз, навіть якщо його нема, мені було відмовлено. Випухавши позивача представника позивача, суд на місці ухвалив витребувати матеріали судового провадження за номером 732/18/196/15-К для огляду у судовому засіданні та випадку необхідної інституційності у більшому питанні запиту даної сторони про приєднання відповідних документів до даної цивільної справи. Інші клопотання сторони позивача будуть? Ні, ваше. Враховуючи подання заяви про збільшення позивних вимог, зміну складу учасників процесу, ставлено обговорення питання про можливість відкладення розгляду даної цивільної справи по суті для направлення відповідачам третім особам заяви про збільшення позивних вимог. Ні, ваше. Позивача представника позивача.
Суд на місці установив відклад стороною дані цивільної справи по суті, в зв'язку з поданням та прийняттям заяви про збільшення позовних умов, які відповідно в частині направлення для ознайомлення, заявлення учасника судового процесу. Та чи можливо призначити справу до розгляду, наприклад, на Липня. На наступний місяць? 14 числа у нас справа розглядується. Ні, у вас же в червні. Червні у нас в липні, так. Да, да, да. Можливо? Так. Да. 14 липня, 10 ранку. Дивозасідання, можливо, що на такі.